Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сатімекс». На оригінальній упаковці від компанії «Сатімекс» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури. В нашому випадку це огірок «Султан 284». Також має бути зазначено, що це салатний огірок типу міні та те, що він партернокарпічний, рік врожаю, партія, кількість насіння в упаковці, дата пакування та те, що дане насіння оброблене цірами. Також зазначена інформація щодо імпортера в Україні. З іншої сторони упаковки зазначена на іноземній мові інформація від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.